вітаю вас. Ви дивитесь власні підсумки. У студії Євгенія Гулько і сьогодні для вас найгарячіші і найцікавіші новини тижня. Про те, що тарифи на пасажирські залізничні перевезення планується індексувати двічі впродовж року, щоразу на 10-12%, повідомив виконуючий обов'язки голови правління ПАТ «Укрзалізниця» Євген Кравцов. За його словами, наймовірніше це відбудеться наприкінці літа та вдруге в кінці 2018 року. Тарифи на пасажирські перевезення «Укрзалізниця» не індексувала з 2014 року. Цього року Кабінет міністрів України ухвалив розпорядження про перенесення робочих днів у 2018 році. Тому низку робочих днів перенесено на суботи, аби забезпечити раціональне використання робочого часу та створити українцям сприятливі умови для святкування Міжнародного жіночого дня, Дня праці, Дня Конституції України, Різдва і Нового року. У 2018 році перенесено деякі робочі дні. Детальніше на власну інфо. До Вінницької облдержадміністрації звернулися пенсіонери, колишні працівники МВС та інші силовики щодо несправедливого забезпечення пенсій. Журналісти власного інфо транслювали прямий ефір з акції протесту. Ми всі розуміємо, тільки ми об'єднаємось, вся Україна як сьогодні об'єдналася, навколо пенсіонерів. Тому ми зможемо досягти тільки тоді успіху. Повне відео на сайті власного інфо. Гарячі події, журналістське розслідування, життя громади, соціальний захист, дозвілля та інтернет-телебачення. Заходь на власну інфо. Державні міграційні служби у Вінницькій області обіцяють за 2 місяці ліквідувати черги на отримання закордонного паспорту. За словами Бориса Наливайка, паспорти виготовлятимуться протягом 20 робочих днів за 557 гривень, а термінове виготовлення протягом 7 днів коштуватиме 810 гривень. Лютого в Україні набув чинності закон про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо посилення захисту дитини на належне утримання. Один з батьків, який виховує дитину, може подати заяву на іншого, якщо той не сплачує аліментів протягом 3 місяців. Міністр юстиції Павло Петренко повідомив, що цю особу внесуть до відповідного публічного реєстру. Коли сума боргу перевищить суму аліментів за півроку, відносно неплатника податків будуть застосовуватись обмеження, серед яких заборона виїзду за кордон, право керувати автомобілем, право полювати та використовувати зброю зі снарядами несмертельної дії. Заборона щодо права керувати автівкою не буде стосуватися осіб, які заробляють кошти за кермом, утримують інваліда першої або другої групи, несуть військову службу або беруть участь в АТО. Також право користуватися автівкою залишиться за особами, які відстрочили або розстрочили виплату аліментів, згідно закону. За несплату аліментів передбачене адміністративне стягнення у вигляді суспільно-корисних робіт на строк від 120 до 140 годин. Що це буде за робота, визначатиме орган місцевого самоврядування. Плата буде не менше мінімальної. Зароблені кошти підуть на погашення боргу із виплати аліментів. Детальніше на сайті власного інфо. Четвертого лютого у Вінниці на Віче зібралося кількасот людей, а також вздовж паркану, яким охороняють місце, де колись стояла погруддя Кобзаря, вишукувалися шеренги полісменів та муніципальної поліції. Весь час, поки виступали люди, велася онлайн-трансляція на власну інфо. Наприкінці Віче на Майдан привезли нове погруддя Тараса Шевченка, таке ж, як і попереднє, яке демонтували вночі 24 січня. Його виготовили на замовлення у тій же майстерні з гіпсу та покрили бронзою. Погруддя встановили на дерев'яному постаменті, обитому тканиною, адже попередній постамент було знищено під час знесення погруддя. Погруддя ж, яке було вивезене вночі до 22-ї школи, вирішили не забирати, аби не засмучувати школярів. Детальніше на сайті власного інфо. Шостого лютого вінничани, які цілодобово охороняють встановлене 4 лютого погруддя Тараса Шевченка, проганяли з Майдану. Поліція та невідомі особи увечері прийшли на Майдан та забирали речі людей, які цілодобово читають Кобзар та стрижуть пам'ятник. Також тут є працівники поліції національної, але вони здебільшого не втручаються або просто розбороняють людей, правової оцінки цьому не дають.
І наразі всі скандали точаться навколо того, що людям не дають натягнути тент над наметом. Відео прямого ефіру дивіться на сайті «Власної інфо» та одноіменній сторінці у Фейсбуці. У зв'язку з високим показником захворюваності на гострі респіраторні захворювання у школах Вінниці продовжили вимушені канікули. За медичною допомогою звернулися 4454 особи, які захворіли на грип та ГРВІ. Показник захворюваності на 6% перевищує епідемічний поріг. Серед інфікованих майже 72% складають діти до 18 років. Враховуючи невтішну статистику та очікуваний підйом захворюваності, освітній процес у вінницьких загальноосвітніх закладах призупинено до 12 лютого включно. Позашкільним навчальним закладам рекомендовано призупинити навчальний процес з масовим перебуванням дітей. Вінницька обласна рада має профінансувати проведення ребальзамування тіла видатного хірурга Миколи Пирогова. Відповідне рішення вже підготовлене для винесення на сесію облради. Про це власну інфо повідомив директор департаменту фінансів Вінницької облдержадміністрації Микола Копачевський. Виділяють усю суму, яку заявили у Вінницькому медуніверситеті – 199 тисяч 34 гривні. Проводити усю процедуру ребальзамування будуть спеціалісти медуніверситету із залученням фахівців з інших українських університетів. Рішення про виділення коштів буде приймати 16 лютого на сесії облради. Депутати Вінницької обласної ради 7-го скликання подали звернення до президента України, Верховної Ради та Кабміну України щодо припинення репресій Вінницького національного аграрного університету проти Братславського та Чернятинського коледжів. За словами трудових колективів коледжів, президент Вінницького національного аграрного університету Григорій Калетнік та ректор ВНАУ Віктор Мазур ведуть агресивну політику проти коледжів. Детальніше читайте на сайті «Власної інфо». Читай та передплачуй тижневик «Правди сила». Підписний індекс 97927. Тепер вінницькі дільничні будуть їздити на автомобілях Renault Duster. Урочисте вручення 10 таких автомобілів відбулось на площі Василя Стуса у Вінниці. Ціна такого автомобіля 2017 року випуску коливається в залежності від комплектації – від 405 тисяч до 580 тисяч гривень. Детальніше читайте і дивіться на сайті «Власної інфо». Нащадки репресованих розповіли таємничій Вінниччині про гірку долю своїх батьків та власне страшне дитинство. Зараз важко навіть уявити, що за польське прізвище людина могла померти. Тож наступну серію автори таємничої Вінниччини присвятили життєвим історіям польської шляхти на Поділлі. Вся моя родина до 4-го коліна, навіть 5-го, жили в Козятині. Там дуже була велика община польська, і там дуже багато було цих польських родин. І з кожного двору, коли почалися репресії, позабирали всіх чоловіків. Запрошуємо долучатись до обговорення даного відео у коментарях на нашому сайті та в мережі Facebook. Це були власні підсумки, а ми бажаємо вам тільки гарних новин. Зустрінемось за тиждень.